Котилась ніжно тепла пісня, і голос лагідний тремтів. Ми із тієї пісні вийшли на 100 доріг в полон світів. Вокальне жіноче тріо «Ярославна» створено 2009 року викладачами Тульчинського училища культури Альоною Розлучною, Тетяною Корольчук. Керівник – Анна Курдій. Джерело репертуару – українські народні пісні та твори українських авторів. Українська народна пісня «Ой, у полі, три тополі» в аранжуванні Анни Курдій. Музика та слова Василя Папаїки. Козацьке весілля. У похід далекий зійшов він.
Музика Ігоря Шамо. Слова Дмитра Луценка. Не шуми, калиноньку. Райдуга в небі висне, граючи в плесах вод. Доки живе наша пісня, доти живе і народ.